54 пацієнта одного з геріатричних пансіонатів Запоріжжя евакуювали до Західної України. Посадити стареньких на потяг допомогли рятувальники та співробітники Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста. Я сама і жила в Тернополі, а я одна Україна. В Запоріжжі робила. Ага. І все. А і залишилася тут? Ну так. Да. І вони бомблять, і бомблять. Там вже страшно, розумієте? Що вони роблять, це не те слово. І дома, житлові будинки, і там люди, верхні етажі розіб'ють. Що людям робить? В основному це були вимушені переселенці, які приїхали з Гуляйполя, Оріхова, Васильівки, з Бердянська, з Кам'янського, з Степногірська. У нас проживало 250 осіб. З 250 осіб це 160 осіб, які мало передвигаються, які ліжкохворі, і тому їхні в бомбосховище ми не можемо заховати, якщо це повітряна тривога. Тому так прийнято рішення і Запорізькою обладміністрацією, обласною радою вивести наших людей, спасти в більш безпечне місце.